Валентина Францівна. Добрий день. Добрий день. Вітаємо вас з таким славним сторічним ювілеєм. Щастя вам і здоров'я. Живіть довго, радуйте своїх близьких. Володимир Хомко дарує старожилці букети квітів та вручає матеріальну допомогу. Леонтина Францівна, зворушена такою увагою, пригадує, життя було не з легких. Батьків не пам'ятає, ті рано померли, дівчинку взяв на виховання дядько. Дитинство у Леонтини Францівни було напівголодним та босоногим. Моє дитинство дуже кепське було, а й Бог не дає нікому. Лучше не буду вспоминати, я не можу. На долю жінки випали війни та революції. Разом з чоловіком подружжя навіть шукало щастя у Польщі, однак згодом повернулися до Рівного. Родичі, котрі доглядають за старожилкою, кажуть, що жінка завжди була непосидючою та активною. Вона активна. Біда тільки в тому, що вона не бачить. Як вона мені каже, якби я бачила, шукала б ти мене по городу довго. Ювілярка не має особливих рецептів довголіття, каже, їсть все, особливо полюбляє рибу, може випити келих доброго вина, любить дітей, хоча й своїх їй Бог не дав. Дай Боже, хай здоров'я. Я і любила людей, і любив до сих пор людей всіх. Відмиті мала, я думаю, якби я молодша взяла. Хоч двоє дітей собі. Міський голова Рівного Володимир Хомко пообіцяв і далі допомагати старожилам. Загалом людей, котрим виповнилося 100 і більше років, у Рівному проживає 5. Є підтримка і державна, і міська, і от виникають проблеми такого характеру, якісь неординарні, наприклад, якби ліфт не працював чи щось таке, то телефон я залишу, вони можуть звернутися таким чином. Плюс матеріальна винагорода, наскільки це можливо, бо час непростий з точки зору і фінансової зараз державі, тому не дамо цим в обіду тих людей, яким за 100 років. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».